На Тернопільщині правоохоронці прикрили наркобізнес. Операцію оперативники готували майже рік. Вилучили психотропів на 500 000 гривень. Організував картель 33-річний місцевий житель разом із 4 спільниками. За даними слідства, усі вони заробляли збутом наркотиків. Продавали їх просто на вулиці з машин. Пропонували одразу кілька видів. Ціна коливалася. Були у торгівців і постійні оптові покупці. Було проведено ряд обшуків, в ході яких у мешканців міста Тернополя було вилучено ряд наркотичних та психотропних речовин. Двоє осіб затримані, на даний час їм обрано запобіжні заходи, знаходяться під вартою.